Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Це урок історії України для 8 класу, присвячений розвитку Слобідської України в другій половині 18 століття. Пропоную пригадати, які землі входили до складу Слобожанщини і чим її устрій відрізнявся від розвитку Лівобережної Гетьманщини. Слобідська Україна у нинішніх межах охоплює частину Луганської, Сумської, Харківської областей України та частину Воронезької, Білгородської, Курської областей Російської Федерації. Назва Слобідська Україна походить від поселень Слобід, населення яких тривалий час було вільним і користувалося різними пільгами. Жителі Слобожанщини не сплачували податки на млинарство, торгівлю та винокуріння, жили за своїми звичаями зі своїм соціальним устроєм. Натомість їхньою повинністю була охорона кордонів Московії. Переселенці зберігали військово-адміністративну організацію, яка існувала в часи Гетьманщини. Тут було створено 5 полків – Острогоський, Сумський, Харківський, Охтирський та Ізюмський. На відміну від Гетьманщини, на Слобожанщині встановився порядок спадковості полковників. Родини донців дали 5 полковників, Кондратівих та Лесевицьких – по 4. Це почасти пояснюється тим, що полковники здебільшого приводили переселенців з Гетьманщини і були основоположниками полків. Важливою рисою, яка відрізняла лад Слобідської України від ладу Гетьманщини, була відсутність у полку спільного очільника – гетьмана. Вони підпорядковувалися владі білгородського воєводи. Ще гетьман Іван Самойлович домагався, щоб Слобідську Україну з її полками передали в управління гетьмана. Але безуспішно. Царському урядові було вигідно тримати полки Слобожанщини під владою воєводи, який сам затверджував полковників. Московський уряд звертався до кожного з полковників окремо і дбав про те, щоб серед населення полків не формувалося почуття спільності, солідарності. Спеціальними жалованими грамотами уряд встановлював права та обов'язки полковників. Права були такі. Крім власного козацького устрою, свобода від податків з землі та право вільної торгівлі. Одночасно з козаками стали оселятися посполиті – селяни, які платили податки, але довгий час зберігали право вільного переходу з місця на місце. Як зазначив у своєму дослідженні історик Дмитро Багалій, недовго прийшлося слобожанам утішатися своєю автономією. Спочатку 18 століття Петро I розпочинає наступ на автономію Слобідської України. У 1700 році цар видав грамоту про довічне керування полковників полками. А це вже обмежувало виборче право. Слобідську Україну приєднали до Азовської губернії, а Харків у 1718 році – до Київської губернії. Так поступово зростав вплив губернських установ. У 1722 році було проведено перепис населення. За часів Катерини І слобідські полки перейшли під керівництво воєнної колегії, і у кожному полку було складено регулярну роту. За правління імператриці Анни Іоаннівни наступ посилився. Спеціальна урядова комісія мала навести лад у 5 полках. Давнє право займанщини земель було скасоване, але зайнятими досі землями дозволили володіти і передавати у спадок. Реєстр козаків становив 22 тисячі осіб. Діяльність комісії мала неочікувані наслідки. Зросли побори і, як пише історик Дмитро Багалій, слобожани тисячами розходилися, утікали на Дон світ за очі. Розуміючи, що регіон знелюдніє, уряд наказав розшукувати втікачів із Слобідської України, козаків і посполитих людей із дружинами і дітьми, повертати їх на колишні оселі за кошт тих, хто їх прийняв. Ситуація змінилася за правління Єлизавети Петрівни. На коронацію імператриці приїхали усі слобідські полковники зі своїм бригадиром і представниками від кожного полку. Вони подали через Сенат прохання скасувати зміни, запроваджені Анною Іоаннівною, та видати їм жаловані грамоти на зразок документів, наданих Петром І. Імператриця повернула полкам Слобідської України колишні права і привілеї у промисловості та у торгівлі. Але указами 1748 та 1749 років вона заборонила козакам і їхнім підпомічникам переходити не тільки в Гетьманщину і Великоросію, а навіть з одного полку в інший. Тобто козаки фактично прикріплювалися до своїх полків.
Ситуація кардинально змінилася після сходження на престол Катерини ІІ. У 1762 році імператриця призначила слідство над слобідською старшиною за доносом сотника Острогоського полку Каневецького. За результатами діяльності урядової комісії, 28 липня 1765 року Катерина ІІ видала маніфест про слобідські полки, де йшлося про безладдя, про непотрібність козацької служби, яка замінялася упорядкованою і для держави корисною регулярною армійською службою. Для забезпечення реформ у регіон скерували експедицію учреждення слобідських полків на чолі з Євдокіном Щербініним. Слобідські козацькі полки було скасовано, а натомість утворено 5 гусарських полків. Козацьких підсусідок та підпомічників перейменували у військових обивателів. Частина старшини виступила з протестом. Лідером опозиційно налаштованої старшини був ізюмський полковник Федір Краснокутський. Він почав збирати гроші на відрядження до Петербурга депутації, яка б мала домагатися поновлення давніх прав. Розпочалися слідства, арешти. Краснокутського було засуджено на прилюдне побиття, але потім цю кару замінили конфіскацією маєтку та засланням. Гірше повелися з іншими старшинами, що брали участь в організації депутації. Їх всіх було покарано батогами. Отже, політика імперського уряду щодо Слобідської України дуже нагадувала політику щодо Гетьманщини. У часи правління Петра І здійснюється активний наступ на права Слобідської України. Згодом, під час періоду палацових переворотів, ситуація залежала від особистості імператора чи імператриці. Урешті Катерина ІІ остаточно ліквідувала українську автономію. Козацька старшина дістала дворянство. Так, у Слобожанщині на початку 19 століття сформувалася аристократія козацького або навіть українського походження. Це був важливий фактор розгортання національного відродження у 19 столітті. Завдяки місцевій еліті Харків став важливим центром творення української нації. Наш урок завершився. Перегляньте, будь ласка, конспект і попрацюйте з завданнями. І не забувайте виконувати тести. Успіхів вам!